в этот трудный для нашей страны час, когда в непростых условиях военнослужащий вооруженных сил выполняет свои задачи, защищая нашу страну. Есть факторы, которые негативно влияют на их моральное состояние, моральную стойкость. И, к сожалению, одним из таких самых больших негативных факторов это есть неправильное освещение событий, происходящих на Донбассе, со стороны наших украинских СМИ. Информация перекручивается, она зачастую недостоверна. Про наших ребят молчат и некоторые, допустим, наши победы приписывают совершенно не тем людям, которые там принимали участие. Как живой пример хочу привести вот взятие города Лисичанск, которое в основном брала 95-я бригада ВДВ с некоторыми подразделениями вооруженных сил. Положили там своих ребят, пролили там свою кровь, зачистили этот город, а за ними уже зашел батальон «Донбасс». И в результате в новостях все вот эти победы приписаны были «Донбассу». Оказывается, мы там вообще не воевали, в этом Лисичанске. Очень обидно. Это очень часто бывает, что наши колонны, наши подразделения подпадают под огонь артиллерии противника, а мы несем утраты, но потом по новостям почему-то оказывается, что это были не подразделения вооруженных сил, а подразделения там нацгвардии или добровольческого батальона. Мы проводим зачистки населенных пунктов, а потом ни слова не говорят ни про ту же 25-ю бригаду, которую публично на всю страну в свое время объявили предателями, а сейчас, когда ребята положили кучу жизни, ценой своей крови освобождают нашу землю, про них даже никто не вспоминает. Вспоминают только в случае высветления каких-то там негативных новостей, каких-то слухов и так далее. Сейчас почему-то есть такие вот добровольческие батальоны, которые по сути не являются армейскими. Их зачастую возглавляют люди, которые даже не имеют никакого отношения к воинской службе. Они были там милиционерами, я не знаю кем там, участковыми и так далее. Но и вот эти люди почему-то себе позволяют обсуждать команды, приказы, которые даются в Министерстве обороны, критиковать и так далее. Я считаю это ничем иным, как пиаром, пиар-ходом, направленным на рекламу себя на фоне, как бы, на фоне критики Министерства обороны вооруженных сил. Война – это довольно непростое дело. Война, которая сейчас идет, это война нового типа. Даже не все наши, как бы, офицеры, генералы, они знают, как правильно в этой войне вести операции и все остальное. Поэтому от ошибок не застрахован никто. И критиковать за некоторые там неудачи и так далее может каждый. Но это, я считаю, довольно неправильно и нечестно создавать свой пиар на жизнях наших товарищей и на погибели наших друзей. «Ми за мир» – саме такий напис міститься на багатьох БРДМах, що виходять з території Миколаївського бронетанкового заводу. Останнім часом на заводі приводяться до ладу поранені в зоні АТО чи зняті з консервації бойові машини БТР-70. Хоч і вважається, що 70-ки не зовсім сучасні бойові машини, але після проведення миколаївцями апгрейду вони стають ефективними помічниками нашим військовим. Заводчани проводять капітальний ремонт двигунів, вузлів і агрегатів. Машини повністю розбираються, замінюються до 70% комплектуючих. Ставляться і нові колеса вже українського виробництва – «Росала». За останній час для військових відновлено 20 БТР-70. Крім того, зараз готується угода на підготовку ще серії броньованих машин спеціально для прикордонників. Ці БТРи оснащуються вже двома дизельними двигунами і ВЕКО. Розхід пального на одному двигуні лише 19 літрів, на двох відповідно 38, у той час як на рідному аж 72 літри. До того ж і веківські проходять по 200 тисяч кілометрів до першого техогляду. За підрахунками фахівців, така заміна моторів лише на одному БТРі приносить більш як 1 мільйон гривень економії. Машини для прикордонників будуть обладнані кондиціонером і протимінним захистом. Крім цього, БТРи матимуть захисні протикумулятивні екрани. Це вже будуть не просто металеві решітки, а додаткова броня.
Випробовування бойові машини проходять на полігоні «Широкий Лан». Тут одночасно відбувається обкатка, пристрілка і процес прийому-передачі техніки. Екіпажі машин відібрані з різних куточків України. В основному це хлопці, які мають хист до техніки та високий патріотичний дух. Перше, що вони роблять, приймаючи техніку, це піднімають над своїми машинами синьо-жовті прапори. Ті, хто нині працює на заводі, трудяться на совість, запалом і патріотизмом. Вкладають частинку своєї душі у відновлену техніку, щоб надійно захищала край, в якому вони народилися, в якому виросли і живуть. Щоб рятувала життя тих людей, які сьогодні воюють за рідну Україну. Ми раді, що ми можемо робити техніку, яка спасає життя людей, яка допомагає в обороні нашої країни. Ми трудимося, наскільки можемо, віддаємося на всі 100% того, що від нашої роботи залежить життя людей. Хочеться і нам побажати нашим бійцям, щоб броня служила їм вірою і правдою та захищала в нелегкий час випробовування. Понад 200 представників української оборонної промисловості зібралися разом, аби вирішити питання щодо озброєння вітчизняної армії в умовах неоголошеної війни. Авіаційна техніка у нас залишилася вся від колишнього Радянського Союзу. І от наша проблема зараз – це шляхи, як її модернізувати, відновити і перспективи, на якій техніці ми будемо літати в майбутньому. Науковці обговорили, чим ще можна відповісти зовнішньому агресору та які напрацювання виведуть українське військо на належний оборонний рівень. Наприклад, сучасні БТРи, що були представлені на параді до Дня Незалежності, оснастили новітніми системами управління вогнем та відправили у зону АТО. Це сучасні машини, які мають достатньо сильну вогневу мощь. І сучасні системи управління. Я би оцінив, що БТР-3Е, БТР-4Е входять в п'ятерку самих лучших легких бронюваних машин, які сьогодні можна бачити на ринках вооруження всього світу. Можете розповісти, що це за набої? Це російського производства. Вот, пожалуйста, показываю. Все российские патроны. То есть это еще одно доказательство присутствия россиян? Россиян. У нас патроны вот такие вот. Они отличаются. Покажите еще раз наш. Ага, понятно. А покажите это, российский? Это российский. Чем он отличается? Во-первых, цвета разные и эти полосы. У нас вот такие, у них вот такие. Вот патроны от карабина. У нас такого вооружения нет. Это грабят музеи. А что это за карабин? Где вы его нашли? Это трофейный карабин в боях, захваченный у них. Видите, она биопа внутри. То есть доводит до того, что сепаратисты просто грабят музеи? Грабят музеи. Просто берут, грабят музеи и с этими оружием воюют. Вот, это карабин с музея не сразу, 45-го года выпуска. Вот пулеметы ихний. Тоже. Такого выпуска не знаю, но... У нас таких пулеметов нет. У нас пулеметы с откладным прикладом. А это мертвый. Это еще раз доказывает российское присутствие. Пулемет вы тоже трофейный? Тоже трофейный, конечно. Все трофейное. Все захвачено у них в боях.